Зустріч представників новоствореної громадської організації відбувається за присутності мешканців 5 будинків, котрі розташовані по проспекту Соборному та є своєрідними візитівками міста. Номер 173, 175, 177, 232 та 234. Люди демонструють світлини, на котрих зображені тріщини на фасадах, зношені комунікації та фрагменти деформації будівель. Ідея створення громадської організації «Контролюй ЖКГ Запоріжжя», котра перевірятиме дії органів влади та керуючих компаній, виникла у липні поточного року, коли стало відомо про початок стрімкого руйнування однієї з історичних пам'яток міста, каже голова новоствореної громадської організації Андрій Іванюк. У нас є, на жаль, не дуже гарний приклад. От будинок 234, який майже за години луснув навпіл. Був порив водогону, водоканалу в свій час, там у кого там півроку тому, там декілька місяців тому. Потім водичка пішла під фундамент і почалась руйнація цілком під'їзду. Проблеми із просіданням та руйнацією будинків існують в інших районах Запоріжжя, крім Дніпровського, розповідає голова міського осередку національного корпусу Михайло Пирог. Відбувається фактично занедбання всього житлового фонду того нашого міста. І ми це можемо бачити в різних мікрорайонах. Це і Хортицький, це і Шевченківський, це і Заводський. Наступними кроками роботи новоствореної організації «Контролюй ЖКГ Запоріжжя» є об'єднання зусиль мешканців аварійних будинків та місцевої влади і керуючих компаній у вирішенні проблем тих будівель, які належать до історичної спадщини міста. Щоб ми зробили робочу групу, до якої бажано долучити представників водоканалу, горгазу, Запоріжсвітла, тобто всіх-всіх структур, які мають піклуватися жилищно-комунальним господарством міста. І дійсно до цієї робочої групи долучити представників будинків, щоб вони мали змогу якось впливати на процес, а потім ще й на результат. З пропозицією розпочати спільну роботу представники організації «Контролюй ЖКГ» планують звернутися до департаменту з управління житлово-комунальним господарством Запорізької міської ради наступного тижня. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов, Ольга Ларіонова. Новини на Суспільному. Запоріжжя.